Чернігівщина йде у наступний рік із затвердженим бюджетом. Депутати обласної ради на засіданні 22 грудня проголосували за головний кошторис, доопрацьовуючи його в останні години перед прийняттям. Зміни, зокрема, стосуються передбачення коштів для медичних підприємств на оплату комунальних, адже вони закінчують цей рік з боргами. Додаткові потреби їх на наступний рік, 22-й, складають 102 мільйони. От і пропонується збільшити доходи і передбачити кошти для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населення 44 478 900, спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги населення 55 038, екстрена та швидка допомога населенню 3 591 900 і стоматологічна допомога населенню 1 120 400. Озвучені суми – це попередні розрахунки для того, аби закрити заборгованість за енергоносії медзакладів у наступному році. А скільки потрібно буде відшкодувати за 2021-й, стане відомо після його завершення. Кошти на це в обох випадках будуть спрямовані з обласного бюджету. Це було спільною пропозицією об'єднаної коаліції «Рідного дому», радикальної партії «Слуги народу», «За майбутнє» та ОПЗЖ. У нас було прохання щодо передбачення в цьому бюджеті, як і передбачені в бюджетах інших областей, це закриті енергоносії, яких не було взагалі передбачено в бюджеті, розданого нам попередньо, для всіх лікарень. Тому що це, я не буду поясняти всю соціальну функцію, всю біль, але це має бути. Валерій Дудко відповів, що сума в бюджеті, аби закрити це питання, передбачена. Підтвердив це і очільник області. Так, енергоносії ми маємо включити в компенсацію в обласний бюджет. Бюджет 2022 року хоч і називають збалансованим, але потреби ростуть швидше за можливості. Його обсяг наразі майже 3 мільярди – це ті кошти, які розподілені у держбюджеті, але мають бути ще надходження субвенцій. В ньому враховані нагальні потреби бюджетної сфери. Ми врахували всі нагальні потреби по зростанню фонду заробітної плати на 8,4%. Десь приблизно на 45% ми врахували зростання енергоносіїв по бюджетним установам. Ну, інші видатки практично в межах цього року. Як повідомив Валерій Дудко, також до профільних департаментів доведена інформація про оптимізацію мережі та видатків, тобто про економію. Наприклад, вплине це на інтернатні заклади. До цього ми Батуринський інтернат передали місцевим громадам в центрі, там він в чудовому стані. Всі інші буде забезпечені їх збереження однозначно, ніхто нічого не розтягне. От, дітки будуть в більш оптимістичних, так би мовити, інтернатах, тобто більш сучасних. Серед джерел, які наповнюють обласний бюджет, то збільшиться наступного року надходження від податку на доходи фізосіб і очікуються також додаткові платежі за адмінпослуги. На жаль, маємо суттєву проблему у зменшенні державної дотації вирівнювання у половину для обласного бюджету. Ну, там розрахунки йдуть так, що чим більше у нас зростає ПДФО, тим менше нам винна держава дотації вирівнювання. Ну, далі додаткова дотація, вона також зменшується на 58%. От, також розрахунок по країні в цілому. Вплинути ми на це не можемо, і це суттєво вплинуло на доходну базу. Крім розгляду порядку денного, голова Чернігівської ОДА під час засідання повідомив, що в Державному земельному кадастрі зареєстровані межі регіонально-ландшафтного парку Ялівщина площею трохи більшою 168 гектарів. Наступний етап – розроблення проєкту зонування парку, що дасть змогу зберегти природні комплекси від руйнування та антропогенного навантаження.